Одеса, я з тобою. Саме так гуморист Максим Галкін відреагував на удар РФ по українському місту, внаслідок якого загинули 12 людей, серед них 5 діти. У своєму інстаграмі він приніс співчуття сім'ям загиблих і зробив це не російською, а українською мовою. Також Галкін написав, що його дитинство минуло в Одесі, тому кожен удар по ній він сприймає болісно. В Одесі у школі я навчав із першого класу українську мову. І ті знання про мову, які в мене залишилися досі, це також моє одеське дитинство. Та мені, напевно, можна дорікнути, що я не сумую публічно за всіма загиблими дітьми у світі. Але кожен удар по Одесі потрапляє у серце. Дуже гірко від безсилля, але суд Божий ще ніхто не скасовував.